За місяць була куплена сукеночка, з 9 ранку вже на зачистці, сама там малювала свій мейкап, оскільки диплом з відзнакою потрібно сверкнути. Вишукані сукні, розкішні зачіски та сяючі від щастя очі. Серед сотень гостей випускники Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу вигідно виділялися не лише зовнішнім виглядом. Вони випромінювали особливе перечуття нового. 30 червня у міському будинку культури урочисто відгримів випускний вечір гуманітарно-педагогічного фахового коледжу. Цього року стали окрасою вечора та отримали звання випускник 2021 року 109 студентів закладу. Перетнувши поріг рідного навчального закладу востаннє у статусі студентів, молоді та амбітні хлопці та дівчата згадують про початок навчання в коледжі. Відверто говорять про власні відчуття та запевняють, що 4 роки пролетіли швидко. Все кипить, все бурлить, просто неймовірні відчуття, оскільки ось нещодавно ми переступили поріг коледжу, а вже сьогодні вручення дипломів, і це все так швидко пройшло, що просто не вкладається в голові. ПЕД став для мене справжньою сім'єю, яка 4 роки мене навчала, виховувала, і тепер видає дипломи і нарешті дає стремління до нових звершень. За ці 4 роки запам'яталися тим, що було різне, був і позитив, було і негатив. Наприклад, п'яті пари за те, що не навчили англійську, за те, що не навчили пари, були у нас круглі очі, за дискотеки, за концерти, за все. Дуже чекала, поки я закінчу коледж, але зараз дуже так тривожно і хочеться ще повернутися. Все-таки 4 роки провела в цьому коледжі, і він став дійсно рідним. Дуже хотілося, чесно, повернутися. Саме більше це переживання того, що ми більше не повернемося в стіни рідного коледжу, не побачимо тих улюблених викладачів, найкращих студентів і особливо свою найкращу групу в коледжі. Ці 4 роки були дуже насичені, особливо нашими витівками в коледжі, нашими концертами. Та й взагалі всі моменти дуже такі були насичені і хочеться відкласти десь окремо в себе в пам'яті. І все ж таки вчорашні студенти не приховують. Випускний вечір – одна із найдовгоочікуваніших подій у їх житті. Адже особливий день відкрив випускникам двері до нового етапу життя. Відтепер попереду у них власні плани на велике майбутнє. На роботу, поступати в вищий навчальний заклад. І сім'я, діти, як звичайно. А супроводжують амбітні плани випускників настанови та побажання від їх улюблених наставників. До речі, які із трепетом в голосі прощаються зі своїми студентами. Говорять, найкращих відпускати складно. Сум, радість, смуток. Мабуть, бажання набрати ще групу дівчат, бо це мої перші. Інколи виникали бажання, це були перші і останні, але, мабуть, ще буду набирати дівчат. Коли випускаєш групу, завжди шкода розлучатися. Але у мене ця група навіть дуже особлива, тому що це третій мій випуск. І це студенти, які були, мабуть, треті особливі, найкращі, найрозумніші, найкреативніші, мегаамбіційні. Тому хочеться їм побажати в цьому житті. Будьте, любіть життя. Любіть людей, будьте обдарованими, будьте обраними Богом, щасливими і успішними. Саме головне – це знайти свою тернисту ту путь, яка їм допоможе в майбутньому завершити навчання, отримати вищу освіту. Найменш важливим свято виступає для батьків випускників. Здається, лише вчора вони вітали своїх дітей із вступом до коледжу. Сьогодні ж їх найдорожчі вже випускники та володарі омріяної професії. Не віриться, тому що для мене вона завжди буде маленькою донечкою. 4 роки ці пройшли дуже швидко. За ці роки вона повзросліла, стала умнішою, гарнішою. І дай Бог, щоб у неї все було добре. Беззаперечний атрибут випускного вечора – церемонія вручення дипломів. 4 роки студенти наполегливо працювали, аби пізнати базові ази та індивідуальні тонкощі обраної професії. І ось мрія здійснилася. 109 вже дипломованих спеціалістів зробили крок в доросле життя та здобули омріяну спеціалізацію педагогів і журналістів. Виконуюча обов'язки очільниці педколеджу Оксана Мельничук, не приховуючи відвертої гордості за своїх студентів, побажала молоді щасливої долі у життя професійних успіхів.
Сьогодні в нас дуже урочистий день, день, до якого ми йшли не один рік. Весь той час, скільки студенти навчалися в нас, ми готувалися до цього моменту, щоб вручити їм дипломи молодшого спеціаліста і дати все шанс для того, щоб реалізувати себе в своєму самостійному професійному житті. Сьогодні в нас 109 випускників з усіх 5 спеціальностей. Планують вони далі продовжувати навчання, частина планує працювати. Ну, а нам лишається лише побажати їм успіху і щоб не забували наш заклад. Сьогодні вже дорослі юнаки та дівчата лишають позаду 4 незабутні роки навчання. Радість перших перемог, хвилювання перед іспитами, яскраві моменти студентського життя. У їх очах нові очікування, плани, цікаві ідеї, а ще незначний страх перед таким захоплюючим, але ж незвіданим. У такий важливий та пам'ятний день свої вітальні слова з особливою душевною ніжністю та теплотою, з любов'ю до коледжу, його студентів та викладачів адресувала жінка, яка 30 років життя віддала улюбленому навчальному закладу. Колишньому очільник педколеджу, нині міський голова Ольга Попенко. Шановні педагоги, мої колеги, дорогі моєму серцю співробітники, шановні батьки і гості, найдорожчі, найрідніші, найрозумніші діти закладу, який вже більше 100 років є гордістю Чернігівського краю. Сьогодні по праву виносити ім'я флагмана освіти і науки України. І ви знаєте, як це гордо, як це почесно говорити і неодноразово повторювати, що це один серед тих закладів Чернігівщини, той заклад, у якому працює такий високопрофесійний склад викладачів. Це практично 100% викладачі вищої категорії. Це кандидати наук, це доценти. А як приємно і почесно сказати, що в закладі свої знання передає студентам доктор наук Наталія Груна. Скільки ми не говорили, які ми гарні, які ми трудолюбиві, які ми розумні. Але для кожного закладу найдорожча – це скарбниця, це наші студенти. Дорогі студенти, сьогодні ви будете чути багато слів, теплих слів, слів з любов'ю у серці. І ці слова будуть всі спрямовані для вас. Ви добре знаєте, що ми вас дуже любимо. І я, ви знаєте, що ніколи не перестаю повторювати словами, що я дійсно люблю заклад. І не просто люблю. Для мене це моя рідна домівка. Проходять часи. Сьогодні, я впевнена, студенти сидять, і багато хто з вас думав про те, ой, якби швидше настав цей день. Але повірте, прийде 1 вересня. І знову отут щемить у серці і болить. І так хочеться повернутися до рідної домівки. І так хочеться прийти, побачити з колективом, і студентами, побачити свого улюбленого викладача чи вчительку. Попереду вас не з'їде надалі, а позаду батьківський поріг, розсіпна калина, ота протоптана, тепла, приємна, зелена стежина до коледжу і, звичайно ж, незрадлива мамина усмішка. Зі сльозою на щоці, яка завжди вас буде чекати і виглядати. То сьогодні ми всі колективом, дорогі наші діти, будемо бажати вам, щоб ваша життєва стежина була устелена тільки квітами радості, квітами здоров'я, звичайно, квітами удачі, а ще більше, щоб у вашому житті було квітів щастя. На головне для колишніх студентів свято Прилуцький міський голова Ольга Попенко завітала з подарунком. У випускний вечір очільниця міста адресувала пісню кожному гостю та винуватцю свята. Сама себе пою за синими туманами.
дня випускники отримали музичні та танцювальні сюрпризи і від викладачів, бурхливі емоції та маленькі подарунки від навчального закладу. А головне – звання випускник Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу 2021. Під мінорні ритми в останній в якості студентів рідної «Альма-Матер» юнаки та дівчата також кружляли парами у ніжному вальсі та надсилали найкращі побажання своїм друзям. Всім випускникам я хочу побажати терпіння, наснаги. Хочу, щоб кожен знайшов свій шлях і щоб досягав своїх цілей. Натхнення і знайти свою долю в житті, поступити туди, куди хочеться, і щоб все в житті складалося. Я б хотіла, щоб вони слухали своє серце і знайшли дорогу, майбутню, стали на вірний шлях. А далі підкорювати світ.